Сильна злива 6-7 серпня перетворила на ріки деякі ділянки у Тернополі. За півтори години випало 60% місячної норми опадів, повідомляють у прес-службі міськради. Особливо підтопило вулицю Галицьку, Миру, Мазепи, Статникової, Лесі Українки. Фото і відео залитих водою доріг і дворів тернополяни досі публікують у соцмережах. Бурхлива течія, пішоходи у воді по коліна, плаваючі автомобілі. Таку картину можна було побачити під час зливи на вулиці Миру увечері 6 серпня. Зараз вода вже стекла. Про негоду нагадують лише болотні розводи. Однак цю ділянку дороги підтоплює постійно, скаржаться жителі мікрорайону. Ми вчора з дитиною поверталися якраз додому під час цієї зливи від батьків. Батьки також на дружбі живуть. Тут пройти не було як, дівчинка йшла, їй води отак от було, а машини доїжджали і просто розверталися назад, її шукали, як об'їхати. Ну, проблема тут постійна, бо я пам'ятаю, я так само, коли ще дитина ходила в садочок, так само переходила і також вище ще колитку вода. До магазину їй дійшла, доплила, так сказати. Ну, воно обично туди вище збиралася вода, давненько вже так. Люди розповідають, що близько півтора роки тому на вулиці Миру проводили ремонтні роботи, які дещо покращили ситуацію. Також кажуть, що комунальників, які розчищують дощоприймальні решітки, бачать доволі часто. Це недавно я бачила, от перед дощем отим великим їздили машини і чистили власне стіки. І на Карпенка, де я мешкаю, там чистили, і тут я бачила, що чистили. Після дощу я прийшла зранку, то не було ні. Перше стояли просто колобані, машини розверталися сюди, не їхали, а зараз такого немає. Як вирішують багаторічну проблему підтоплення міста? З цим питанням журналісти терену звернулися до прес-служби міськради. Там повідомили, що наразі триває будівництво Галицького колектора, зокрема на вулиці Грушевського. Він забиратиме дощові води з локацій, що підтоплюються найчастіше. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.